Уважені дами, уважені пані, шановні пані і панове, сердечно вас вітам на 61-х славностях культури Русино-Українців-Словенська, які уж традиційно законають тут у нас в Освітніку. Ваше місто кожного року на 3 дні стає і нашим містом. Нас, організаторів свята культури, виступаючих і глядачів, які сюди приходять з різних місць Словаччини та й за границь. Сьогодні свято нашої культури відзначаємо вже у 61-й раз. Таким святом не може похвалитися будь-хто. За тих дотеперішніх 60 років тут на сцені ми побачили сотні інтересних програм, протанцювали і проспівали тисячі виступаючих, за якими треба бачити години і дні наполегливої роботи, а також гордість на свої традиції і на свій народ. Якщо хтось у теперішній нелегкий час нехтує цими небувалими традиціями і роботою та натхненням наших попередників і організовує контракції, де власна культура представляється в мінімальній мірі, то треба задуматись над щирістю їх задумів, які так чи інакше прямують до ліквідації цих традицій і надбань. Але наперекір усьому, наше свято буде жити і надалі. Наші колективи народної художньої самодіяльності все ще вважають виступ на Свідницькому святі завершенням своєї цілорічної наполегливої роботи. Та найголовніше на тому, що ці люди зберігають і помножують традиції наших предків, вносять їх до майбутнього, показують, що ми не народ ні звідки, що наші корені на тій території сягають у сиву давнину і що ми маємо бути на що і на кого горді. Наперекір всьому ми живемо і будемо жити. Історія нашого свята, напевно, буде продовжуватися і надалі. Де і як – це питання майбутнього, але ми і надалі маємо в намірі презентувати на цьому святі нашу культуру в її найширшому діапазоні у всіх її жанрах і формах. Дякуємо всім тим, які нам допомагають готувати а реалізувати наше свято. Важені дами, важені пані, довольте мені, аби сам ту на Свідницькому амфітеатрі привітав між нами наших гостей, председу Прешовського самосправного краю доктора Петра Худіка, який в тому року прибере защиту над нашим фестивалом. Так істо вітам посланця Народної ради Словенської Республіки Миколайша Крайковича. Вітам посланцю заступительства Прешовського самосправного краю пана Петра Пилипа, пана доктора Яна Вока, пана інженера Мілана Цоцулю. Вітам приматора міста Свідник, пана інженера Яна Голодняка. Вітам предносту окресного уряду Освітника Йозефа Баслера. Так істо вітам директора музею української культури Свідніку пана доктора Мирослава Сополігу. Зокрема, щиро вітаю між нами наших закордонних гостей. Це голову Світової Федерації українсько-лемківських об'єднань Софію Федіну. Вітаю делегацію об'єднання лемків Польщі на чолі з головою Емілом Гойсаком. Делегацію Союзу русинів українців Сербії, яку очолює Велемір Паплацько. Делегацію Союзу русинів українців
Хорватії, Сербії, очолювану Звонком Костельником. Вітаю голову спілки українських письменників в Словаччині пана Яна Яцканіна. Вітаю пана приматора міста Рахів на Україні Ярослава Думіна. Вітаю приматора з Польщі міста Стрізов пана Маруша Каву. Вітаю заступника президента міста Кросно Броніслава Барана. Вітаю голову Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Василя Муласа. Вітаю голову з Львова товариства «Лемківщина» пана Степана Майковича. Вітаю делегацію з Ужгорода, яку веде Іван Іванович Тужиляк. Шановні пані і панове, бажаю всім вам приємно прожити недільне післяобіддя в нашому амфітеатрі і радісно завершити ювілейне 61-й свято культури русинів українців Словаччини. Від імені Світової Федерації українських лемківських об'єднань маю велику честь привітати вас, шановна громадо, з 61-м святом культури русинів-українців Словацької Республіки. І сьогодні хотіла би наголосити на трьох важливих речах. Світова Федерація об'єднує наші лемківські, українські, русинські громади України, Словаччини, Польщі, Сербії, Хорватії, Канади та Сполучених Штатів Америки. І ви завжди пам'ятайте, що ми, шитки там, тут, є одна велика родина. Же там і тут ми не є чужі. І якщо ми маємо велику і добру ціль, як, наприклад, наше свято тут, як, наприклад, збереження нашої культури, то мусимо бути разом. Мусимо швидко робити, щоб бути одною великою силою. Тоді ми завжди будемо перемагати. Друга річ, яку хочу повісти. Знати же, в Україні зараз тяжкі часи. І ті часи, вони проєктуються і на інші країни. Але найважніше не боятися. Бо правда, права людини, єдність, наша родина, дружба – воно є найважливіше. І як не будемо боятися іти і стояти за своє, то знову завжди будемо перемагати. І третє, найважливіше. Найвищою цінністю у цьому нашому світі то є життя людини і то є мир у світі. І мусимо робити швидко, щоб нас ніц не розділяло. Задуже я тих людей, які хочуть повісти, наскільки ми різні. Але якщо ми добрі люди, то ми всі є однакові. Задуже людей хоче сказати, що ми є по різні сторони. Але якщо у нас є спільна справа, то ми є єдині. Тому я бажаю, щоб цей фестиваль жив і процвітав. Бажаю, щоб тут завжди були делегації з різних країн, але щоб тут, на Свидницькій землі, при добрих господарях, ми завжди чулися, як вдома. В добру путь господарям і в добру путь 61-му фестивалю культури русинів-українців Словацької Республіки. Вітаю вас! І мої останні слова. Живіте, люди, на благо світу, нашому святу многая літа. Дякую. Живіте, люди,
Я мам окно. Я мам окно. Желаме вам приємне святочне пополуднє, милі приятелія. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, milovníci folklóru a ľudových tradícií. Ešte raz vás srdečne vítame na gala programe 61. slávností kultúry Rusínov, Ukrajincov v Slovenskej republike, tu vo Svidníku pod heroickou Duklou, z cest, ktorú pred 70 rokmi prišla k nám tvrdo, mnohými životmi zaplatená sloboda. Preto aj úvodným cirkevnoslovanským odčenášom sme vzdali úctu padlým hrdinom. Kožná vina, cene šťastia ľudstva, jak u minulomu, tak i u súčasnomu svíti. Tomu i našoj programuju i tak bolo. Chcemo vám predstaviť, ale i zaspomenáti na ťažké žitia našich predkiv, jaké poznačila žorstoká vina. Spočátku vínovou tematikou Čorná ruľa, u виконанні фольклорного колективу «Бескіт» із Стащина. Чорна руля покорана, гей, гей. Чорна руля Якся друбний пісок сіє, гей, гей. Якся друбний пісок сіє, такся з хлопця кров заліє, гей, гей. Такся з хлопця кров. Як то друбний пісок зійде, гей, гей. Як то друбний пісок зійде, то гатий сон з бойна прийде, гей, гей. То нема піску, та й не сходить. Нема піску, та й не сходить. Нема сина, не приходить. Нема сина, не приходить. Офіцери з бойна ідуть, гей, гей. Офіцери з бойна ідуть, мого сина мундур несуть, гей, гей. Мого сина мундур несуть.
Офіціре, де ви йдете? Офіціре, де ви йдете? Мого сина не ведете. Мого сина не ведете. Там ті лежать при Ленії, гей, гей. Там ті лежать при Ленії, трима долу на камені, гей, гей. Трима долу на камені. Його коник коло нього, гей, гей. Його коник коло нього, гребенушко граю свого, гей, гей. Гребенушко жаю Не є кому задзвонити. Не є кому задзвонити. Мертвоє тіло схоронити. Мертвоє тіло схоронити. Po vojnách bola veľká nezamestnanosť, zničená krajina, bieda. Muži, keď všetko na gazdovstve dali do poriadku, väčšinou na jeseň odkázali za prácou do zahraničia, aby zarobili nejaké toliariky a takto mohli živiť svoje rodiny. Odchod do Ameriky v podaní folklórneho súboru Karpaťanin z Prešova. Thank you.
Sláva Isusu Kristu. Sláva na veky Bohu. Vážený pán starosta, pani starostová. My chlopi, odchádzajúci do Ameriky, chceme vás poprosiť o starostlivosť, o našu rodinu, o naše majetočky, hlavne o naše ženy i o naše ditočky. A keď ideme do tej dalekej Ameriky, zarobiť taliaríky, chceli by sme sa s tancom rozlučiť. A išli vás poprosiť o vaše požehnania nám na dráhu, že by sa s nami šifa neutopila. Šumní chlopci od vás, že keď ste sa rozhodli užiť za túto veľkú mláku, len tam nezabuďte, že jak sa mali nám spravovať. Nebýte sa, my mám vaše ditočky i vaše ženičky, sa o nich postaráme. A keď nebudeme vládať so s mojom starúkom, hejže, tak posmote ti, kon tu najes chlopi vo Svidniku. I molodých, i starších, oni sa nám pomôžu postarať. Len keď tam, daj vás, Pán Boh tam blahosloviť, i nám pomôže toto toľadíka zarobiť, ale pamätajte, že i doma máte žinočky, i ditočky, i im treba bude poslatý. No ale tam, chlopci, spravujte sa tam slušni. Ne, že za mami dáš to príde na místo do Jarikiv, príde také písemko, že ste tam sled dáš to porobili a Bože chraň, i dáš to za mami zohabili. Nech vás Hospod blahosloviť. No a teď odložte svoji kufrík a so svojima ženočkami na rozlučku sobi sa tancujte. Muziko, pirečko zelené. Pirečko zelené, ja te znam slavná.
Європі, в Америці жінки зістали дома, зимою докінчували потрібні роботи, пряли, пір'я пороли, пошивали. А старші хлопці їм в цьому допомагали, кошики плели, горці платали, готувались на весняні роботи. Вечірки у виконанні фольклорного колективу «Порублянка» з руської поруби. Я вам швидко стигла, Боже, бо узнав, то прийду. Слава Ісусу Христу! Слава й навіка, я так собі тужу, дружеки, бо стигла. А то що, я ту перша, чи що? Добрий вечір! Трафили сте, не замерзли сте. Слава й навіка! Зимно, але ми ся пооблікали, бо зима, сніг, кури. Та що, старий, та не знати як. Та корч мі є, та де би інде був. Та трашка буде одмітати, гей. Ну, лем ви собі посідайте, а собі робте свою роботу. Гей, бо то я мам тільки роботи, що тут страх. Буду піля по роті, бо мі треба вельо за головки. Ну, про дівку. Ну, гей. Ну. А пряду я пряду. І стой куделочко, ей, і стой куделочко, же боєм напряла, гей, хлопці, на сорочко, же боєм напряла. Нарихтувала, бо я знам, яка то тяжоба прясті, що то швидко слинка висохне. Висохне швидко. Ну, та собі понукнітеся возьте. Ну. Ну, тобі не Бога так піря ся розлітіє. Та бо спрєвам зробила. Ішов мій миленький барс далеко деська. Ішов мій миленький барс далеко деська. А ти мене повіл, гояя, чи він пройде деська. А ти мене повіл, гояя, чи він пройде деська. Ішов мій миленький, горці дротоваті. Ішов мій миленький, горці дротоваті. А та щастя, що мені тото не попадало на слинку. Та то як ти нас тут знайшли? Дай, Божечку, дай! Йдемо з корчми, озираємо ось, світи, співчуємо, та йдемо попозирати, що це тут робить. Барс, добре сте зробили, хлопці, що сте прийшли. Йой, подай, бужелезня, нашол. Гей, бо я тільки мав роботу, мій хлоплем по корчмах, ніч не зробить, швидко горці діраві. Як і варень, але ходьме, жодним робота буде. Да. Ніч ся не старайте, тільки вам до роботу дам, що ані до рано не поробите. Дякую вам роботи на роботи. Ну, no. Позирай. Позирайте ту, яка дірава, опалка, як бандурки буду браті. No, то за платами, то така діра, то ні. Так, ну. Позирай тут. Добрі. Не кажна діра, це за діра. Позирай тут, який тут горний з люди, попозирайте тут.
21. storočí. Ale što viděli jste taky? Varila, že tak dirava já škaredu. No ta što jem varila? Tady bydnota, tam bydnota. Fasolia každý den. Ta všetko roztrepalo ju horniť. No, až to by Mikolaj mám. Ale, chlope, to by mám najťažšiu robotu na koňa zrobiť, bo treba bude o sene a ju o rati. No, ale v robte, cholem, nám bude veselšie. Toj noči sa mi snívalo, že ňaštočka poškrebalo. Toj noči sa mi snívalo, že ňaštočka poškrebalo. Hej, poškrebal ňaštoč mi muž, že by ja mu dala už. Hej, poškrebal ňaštoč mi muž, že by ja mu dala už. A ja jomu povídala, že by čekala až do rána. A ja jomu povídala, že by čekala až do rána. Ej, a na ráno už mu dám, bo na pršek nič nemám. Ej, a na ráno už mu dám, bo na pršek nič nemám. Keby ja nič nerobila, do roboty nechodila. Keby ja nič nerobila, do roboty nechodila. Ej, to ja bo mu dávala od večera do rána. Ej, to ja bo mu dávala od večera do rána. Prešli do nás proberanci, tančovali rovno, dali ruku do kišení a kišeňo hovno. Dali ruku do kišení a kišeňo hovno. Prešli do nás proberanci, mali dovo pipku, vošovanú soročku a na kinťoch čupku. Vošovanú soročku a na kinťoch čupku. Znáte što, všetko kysťami už tu zatvrdli. Babo, poďte, poďte do karička, asi ako všetko poveselme, zatancíme. Už večúr, už ťa večerie, už ťa moje srdce s milom poradie. Čerko dala vodička, zaplakala Hanička, že jej odobrali na vojnu Janička. Čerko dala vodička, zaplakala Hanička, že jej odobrali na vojnu Janička. Večeročok prošol, što mi Bože z ňoho, keď mi neje doma frajira mojo. Čerko dala vodička, zaplakala Hanička, že jej odobrali na vojnu Janička. Čerko dala vodička, zaplakala Hanička, že jej odobrali na vojnu. Jak sme sa zdochtili. Dočista sme sa zdokonali. No, ta niž treba sa nám domy vzberati. Gazdňo, ďakujeme krásne, že sme tu mohli prejť. Jo, ja ďakujem pánu Bohu, že takto to všetko dobrý skončilo. No. Aj na druhý raz, že by ste prešli. Prejdeme. Ja si mám tyto robotu pro vás, že keď by ste tri raz prešli, tak neporobíte. Ej, spíte ľudé, spíte nám vzťa, nečudíte. Večurok ide
Už to tak býva, že mládež je stále rovnaká, či v minulosti, v ťažkých podmienkach, alebo aj v súčasnosti sa rada zabáva a zabávala, spievala, tancovala. Najmä v jarných mesiacoch mája v jún vznikali prvé lásky, ale aj prvé sklamania. Keď zahrajú Pidnoške, mladšia skupina folklórneho súboru Makovica zo Svidníka. Thank you.
Молодь веселилася і при роботі, коли виходила на поле, завжди її супроводили пісні. Про це вас пересвідчать ольшавичани, грабачки у виконанні фольклорного колективу «Ялинка з Ольшавиці». Щасливо зачали, скінчили, а наше щино висушили. Дайте Боже! Дівчата, ну але посмотри, так то щино іще мокре, то то мусимо почекати. Решка зелено, kým je chvíľa, bo naša baba hvarili, že šino na hrabľoch sne. Косив, кидя буду шабду носив,
Лучка, лучка, лучка зелена. Хто тя буде лучка косив, кед я буду шаблю носив. Ей, лучка, лучка, лучка зелена. Дай Боже щастя, дівчата. Дайже Боже. Хлопці, а ви тут що робите? З кеди їсти пішли? Ей, отату, ми з Мікушем до голову пасеме. А ми чули, як шумні співати, ну, та ми пішли пізріти. А кета, а ми поможемо, ну. Та да, це бисте могли, але знаєш, це так ми смедно. Ну, але там і студенка, воз то ту боденку і ідь нам по воду. Ідем, а ти, Мікуш, та нам дацо заграй, наше нам ліпше робить. Лучка, лучка, зеленучка, нам прийде, як ружочка, не так. Та смоте, але хмаріча нам. Швіт, сонечко, швіт, най не прийде дищ. Тихий ветрик зажень хмари, найша нам хвіля вдай. Дівчата, буде хвіля, бо зубки смотря до неба. Напійте ще воду, бо смені стоять. Барс, дякуємо, Яничку. Ну, так. Дівчата, але слонці закони, треба ще нам домів брати. Треба, треба. V zábavách a poľných prácach sa mladí ľudia zoznamovali, zalúbili sa do seba a rozmýšľali, ako ďalej. Dievčatá sa chceli vydávať, chlapci zasa ženiť. Ženel bym si a ženel. Staršia skupina folklórneho súboru Makovica zo Svidníka. Thank you.
Молоді ви ся женили і видавали, але треба ще роботи закінчити, жневарський вінець газдові принести, подякувати за старанність, а на кінець разом і повеселитися. Прима Юрій, фольклорний колектив «Куровчан» з Курова. Končili žniva. Úroda vyzerá dobrá. Bude chliba i do chliba. Z posledního pokosa sme vám vinec vili i tu do majora prinesli. Tu ho máte. Krásne. Krásne vám ďakujú. Chvála Pánu Bohu. Milí moji ženci i rabačky, za dobrú robotu, dobrú plácu zaslúžete. Zaslúžeme. Okrem dojednanej častky, je vám dal zabitý molodoho bečka. A nabil je vám bočku piva, bočku vína, aj bočočku padunka. Veselte sa, radujte sa, dobilo rana. Sláva našomu pánovi, najžije náš vícišpán. Ale podľa starodávneho obyčaju, perše solo majú domašní kuroviane. Teraz solo pre našich žencov z Galicí. No. Ja z Labovej Váňo, pod na tanec Haňo, bo mi ťa sľúbili za ženičku ňaňo. Ja s Klimkoj Vasil, že to jem pokosil, svoju milú ľubku na rukách bym nosil. No. Ja z Mušinky Jančo, mám frajírku Marču, jak s ňou zatancujú, nožečku nečujú. No. Ruba Soško! Ruba Soško, Rubalja,
Ставрович! Високодостойний пане, тут троє галіційські роботниці, що тяжко привинили. Хотіли вкрасти три найкращі квіточки з нашої загорідки. Як їх потрестаємо? Як сте ще привинили? Та ніяк, ми вже їх давно любили, а за женічку си їх хочемо вжати. А вони вас люблять? Ми вже їм на початку жні в свої серця обіцяли, бо то добре і роботні хлопці з нашого роду. No, vidžu, to ne sú také zbojníci, ale dobré, robotné chlopci. Dobre, dobre. Čestné čeladníci. Oteku mi blížej, kľaknite na kolino, najpreblahoslovím do tú vašu ľubov. No, ľubtejša i množtejša. A že to tá vaša ľubov vidu neterla, to darujú ti tri korovky. Добре, дойку! А тобі дам коніка, ай кобилку до запрягу. А тобі дам реку дерево на збудування. А ну і вас куров'яни приймуть від себе, як своїх рідних братів. Чи їх приймате? Приймаме, але наперед собі з ними затанцюємо. Рай! Ляшковий танець! А дружба, я дружба, горька моя, служба мені обез носив дружбі тіща, просив мені обез носив дружбі тіща, просив. A v jeseni ľudia pracovali, mladí sa zoznamovali. Nastalo zimné obdobie. Popri prípravných prácach, najmä v povianočnom období, nastal čas na svadby. Ľudová svadba v podaní folklórneho súboru Šarišan z Prešova.
pane, poďme, poďme. Thank you.
Thank you.
Масниця або Фашенька не тривали довго. Приходив час Великого посту, було треба з забавою розлучитися, похоронити Басу. Фашенька у виконанні фольклорного колективу «Старий Шан» з Пряшева. Oh,
radosti! Dosť bolo zabavy, treba nám vasu pochovať. Bo až do Veľkej noci se bez ňu nebudete môcť zatancovať. A kto po púlnoci bude tancovať, tému se nohy pokrivia. Dávaj basu! Naučace pekné more, keby si nebola pila. Bola by si ešte žila. Dolores, Dolores, včera som si trimal ručky, dneska už si horia švičky. Dolores, Dolores! A v programe A tak bolo nás svojim vystúpením potešili folklórne súbory Šarišan, Karpaťanin a Starišan, Beskyt, Porubľanka, Jalinka, Kurovčan a samozrejme domáci súbor Makovica. Asistent režiséra Ladislav Bačínsky, Berti Soták, Igor Kretot a Marek Svitok. Scenárita režia Petro Begeni. A slovom vás uprovodil Stepan Hý.